Доброго дня. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Результати тестів двох чоловіків, яких раніше госпіталізували до інфекційного відділення з підозрою на коронавірус, є негативними. Про це сказала директорка департаменту комунікації облдержадміністрації Вікторія Гатриш. Чоловіків госпіталізували 7 та 9 березня. Вони мали ознаки інфекційного захворювання та повернулися з країн, де зафіксовано випадки коронавіруса. Зараз очікують на результати ще трьох людей, яких вчора госпіталізували з підозрою на коронавірус. Вони перебувають у обласній клінічній лікарні з ознаками інфекційного захворювання. Про це сказала заступниця голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. Двоє госпіталізованих подорожували країнами, де підтверджені випадки коронавірусу. Третій пацієнт живе з дружиною, яка повернулася з країни, де зафіксований випадок захворювання. У дружини немає ознак інфекційного захворювання. Від сьогодні і до 22 березня на карантин закрили два садочки, садочки навчально-виховні комплекси «Лідер» та «Любисток». У ці садочки вчора понад 70% вихованців не прийшли на заняття, зокрема через захворюваність на ГРВІ. Про це у коментарі Суспільному сказав начальник управління освіти Чернівецької міської ради Сергій Мартинюк. У садочку «Лідер» 10 березня на заняттях було 13 дітей, а в НВНК «Любисток» – 22. За словами Сергія Мартинюка, на карантин можуть закрити інші садочки, де відвідуваність дітей буде нижчою, ніж 30%. Облаштувати освітлення на вулиці Рівненській від пологового будинку номер 2 до вулиці Науки. Таку петицію зареєстрував чернівчанин Василь Бучик. Вона набрала необхідну кількість голосів. Автор петиції каже, на вулиці Рівненській від пологового будинку до вулиці Сторожинецької немає жодного освітлення. З досвіду конкретно моєї сім'ї, моя дружина в темний час доби просто боїться виходити з дому, тому що, як ви бачите, немає тут взагалі ніякого освітлення, немає, по суті, навіть дорожнього покриття, і можна просто, переміщаючись по вулиці, зазнати якоїсь травми, спіткнувшись об ці бугри, сугроби, ями і калюжі. У нас вимоги дуже прості – забезпечити тут хоча б якесь освітлення. Чи це буде енергозберігаюче на сонячних батареях, чи це буде від мережі, для нас немає принципового значення. Згідно з державно-будівельними нормами, облаштувати освітлення на Рівненській зможуть за умови капітального ремонту дороги, каже заступник директора департаменту житлово-комунального господарства міськради Олег Пилип'як. За проєктно-кошторисною документацією ремонт вартує 48 мільйонів гривень, із них 120 тисяч гривень потрібно на освітлення. На сьогоднішній день проведена експертиза і, відповідно, в розділі зовнішнього освітлення цієї вулиці. Там заплановано встановити 35 світильників потужністю приблизно 70-80 Вт. Там на цей рік виділено чуть більше 2 мільйонів гривень для початку якихось передпроектних, ну, для допоміжних робіт. І думаю, що десь через місяць буде оголошуватися тендер. У Чернівцях збиратимуть гроші на пересувний мамограф. Засновник проєкту «Благодійна квітка» Алекс Гутмахер приїхав в США. У Чернівцях влаштовуватиме заходи, щоб зібрати гроші. Проєкт присвячений американській співаці українського походження Квітці Цісик, яка померла від раку молочної залози. Розповідаємо, чи доступним для буковинок наразі є мамографічний скринінг. Марію Слюсар 2 тижні тому прооперували. У неї рак молочної залози. Зараз лікується в онкодиспансері. Каже, профілактичних оглядів не проходила, звернулася до лікарів після тривалого болю в грудях. Мамографія показала другу стадію раку. Таких обстежень не проходила я, бо не було змоги такого піти. Треба було все лишати, піти, зробити мамограму. Крім Чернівців, не було де робляти. У нас в районі не було. Із Глибоцького району на мамографію в Чернівці приїхала Олена Гушуляк. На профілактичному огляді вона вперше. От якби нижче в лікарнях, якби був там кабінет мамографії, то не ходили би, робили, перевіряли б свої груди. Просто-напросто у нас нема можливості так. В області є 4 комунальних мамографа – в Кельменецькій, Кіцманській лікарнях, онкодиспансері та в міській поліклініці номер 2. На придбання цифрового мамографа для поліклініки з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень, каже директорка медзакладу Світлана Широкова. Обстеження для жителів міста тут безкоштовне, за попереднім записом. Дуже є багато бажаючих жінок, ми не можемо всіх одразу охопити, тому запис був на 2-3 місяці наперед. До 40 жінок на день проходять мамографію в онкодиспансері. Мамографу майже 20 років, його періодично ремонтують, каже головний лікар Ілля Тищук. Він не цифровий, тому не відповідає вимогам Національної служби здоров'я.
Ми, на жаль, не зможемо законтрактуватися з Національною службою здоров'я України на пакет послуг скринінгова мамографія, так звана. Скринінгова мамографія – це, на жаль, той елемент, який не працює в Україні, а вже працює більше 20 років, має досвід в європейських країнах. Коли з певного віку, зазвичай це від 40 або 45 років, жінки запрошуються на обстеження безкоштовне. Таким чином ми змогли би вийти на елемент діагностики злоякісних новоутворень молочної залози в першій стадії до 70-80%. Ілля Тащук каже, кожна третя пацієнтка звертається до лікарів на пізніх стадіях раку. Щоб забезпечити жінок щорічним скринінгом після 40 років, в область необхідно щонайменше 15 мамографів. Залучення приватного сектору, укладання угоди їх з Національною службою здоров'я України і виходження з ситуації таким чином з перспективою закупівлі такого обладнання, якщо будуть вільні кошти. Збирати гроші на пересувний мамограф для онкодиспансеру приїхав засновник благодійного проекту пам'яті «Квітки цісик» Алекс Утмахер. У містах ще мають можливість піти на мамограму, подивитися якось що. А в селі що? Все. Вони тихо вмирають. Тихо. Тому що вони нікуди не ходять, тому що ми не маємо можливості, щоб до них хоча б раз на рік приїхав той самий мамограф. Гроші на мамограф збиратимуть на благодійних виставах та концертах. Також залучатимуть підприємців, каже Алекс Гутмахер. Один мамограф вартує приблизно 2,5 мільйони гривень. Вікторія Танасійчук, Євгенія Гайфер, Сергій Льоткін, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.